Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Шовець. Знову скандал з ТЦК, на цей раз в місті Чернівцях. Жителька Кіцменя пані Наталія Гуцул звинувачує ТЦК в тому, обласне ТЦК міста Чернівці і ТЦК міста Кіцмені, в тому, що вони в приміщенні обласного ТЦК побили її чоловіка. Олександра Гуцула і заставляла його піти добровольцем на фронт. При тому, що він є інвалідом і зараз мав направлятися на операцію. І в нього є посвідчення інваліда. Але ТЦКшники на це не зважали. Коли пані Наталя вступилася за свого чоловіка, дісталося і її. З її слів, її ударили працівники ТЦК, а вона на 20-му тижні вагітності. І вже фізіологічно видно, що вона вагітна. Її чоловіка возили скрізь, і в Житомир, і в Київ, і зараз в Рівне, в Кам'янець-Подільськ, ніде його не приймають в військових частинах. Але начебто начальник Кіцманського ТЦК сказав, що ми тебе кудись таки запхнемо. Ось такий скандал відбувся в Чернівцях. Чернівецький обласний ТЦК СП прокоментував, сказав, що нічого такого не було. Навпаки, жінка з групою підтримки поводила себе агресивно, вони нікого не били, нікого не викрадали. Коротше кажучи, будуть подавати на цю жінку в суд. Одне ясно, що конфліктних ситуацій в Чернівецькому ТЦК стає все більше і більше. Це вже не перший раз. І якщо вже мобілізувати, то можна би хоча б дотримуватись якоїсь букви закону. Тоді і скарг не буде. Або поменшає. З вами Ігор Шовець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.